Закінчився перший етап транспортного конкурсу з визначення перевізників на міських та приміських автобусних маршрутах загального користування на території Сумської громади. Сьогодні зібрався конкурсний комітет для процедури відкриття конвертів номер 1. Хочу зазначити, що на 33 об'єкти, які заплановано на конкурс, подали 32 пропозиції від 15 перевізників-претендентів. 3 березня конкурсний комітет відкриє другий конверт з документацією задля визначення переможців.